Почнемо, так? Починаємо другу частину нашого курсу, яка присвячена розгляду криптосистем, що базується на білінійному спарюванні. І сьогодні ми поговоримо про математичний апарат, який лежить в основі цієї криптосистеми. Я дам означення, що таке білінійне спарювання, і ми розглянемо необхідні дані, які потрібні для того, щоб такі білінійні спарювання реально конструювати. Ну і далі вже будемо говорити про конкретні приклади цих спарювань і криптосистеми, які на них базуються. Отже, що таке білінійне спарювання? Нам потрібно, для того, щоб визначити білінійне спарювання, нам потрібно три свічні групи. Це один, це два, це три, це свічні групи. Це означає, що групова дія в перших двох групах буде зватися додавальним, плюси буде позначатися, вже три буде зватися множенням. Чому так? Ну, забігаючи наперед, тому що традиційна ситуація, в якій такі групи розглядаються, це випадок, коли G1 і G2 – це групи точок деяких еліптичних кривих, G3 – це мультиплікативна група деякого поля. Причина дуже проста. Так, значить, в цих позначеннях за цими домовленостями у нас будуть використовуватися такі позначення. Якщо не у нас на правильні число, то ми будемо символом n таких квадратних дужка g позначати суму g додати g додати g n разів. G належить адитивно записаній групі. Натомість мінус NG буде позначати суму протилежних N штук, мінус G, мінус так далі, мінус G, N штук цих данки. Ну і, звісно, 0G це просто буде позначати одиничний елемент, так, одиничний елемент G. Це для адитивно записаної групи, цілком аналогічно для мультиплікативно записаної групи. Ми будемо позначати G в степені N, це G помножити на себе N разів. Це випадок, коли G належить за множенням. Далі, G в степені мінус N, це позначає G мінус першому помножене на себе теж N разів. Ну і G нульово означає просто, знову ж таки, нейтральний елемент групи G. Це щодо позначення. Ну і тепер, власне, основне позначення. Основне позначення, означення білінійного спарювання. Зображення. Є різні варіанти перекладу, звуть його і білінійним паруванням, і просто парним відображенням. Ну, англійською це bilinear pairing. Якщо виконуються три умови. Перше.
Перша умова – це лінійність фі за першим аргументом. Тобто фі від такої пари значень А1 плюс А2Б це порівнює фі від А1Б помножити на фі від А2Б. Так. Це зветься лінійність за першим аргументом. Зверніть увагу, що в якості поеті я справді вживаю тут додавання, коли я даю аргументи, а коли я перемножаю вже значення, я вже тоді працюю в групі вже 3, яка мультиплікативна, я називаю її множення. Так, то кому логічна умова для другої, компоненти, тобто фі від А Б1 плюс Б2, це те саме, що фі від А Б1 помножити на фі від А Б2. Це зветься лінійність за другим аргументом. Третя умова – це умова невиродженості, а саме недовільного елемента А із групи G1 існує елемент B із G2 такий, що значення фі на парі AB – це неодиничний елемент групи G3. Тобто для будь-якої першої координати можете підібрати другу координату так, щоб значення на цій парі не буде одиничкою. Ну і відповідно аналогічно для випадку, коли фіксуєте другу координату. Три умови, як я вже сказав. Лінійність по першому аргументу, лінійність по другому аргументу. Звідси умова, звідси назва білінійне спарювання. Ну і умова невиродженості, тому що якщо не включати невиродженість, то в нас виникає так зване тривіальне білінійне спарювання, коли ми все заганяємо в одиничку, то нічого цікавого. З точки зору криптографії, насправді є ще одна умова. Так? А саме для криптографічних застосувань додатково вимагається, щоб існував швидкий алгоритм. Швидкий алгоритм для обчислення. І по суті з цією умовою якраз найбільше проблеми, тому що ну не тільки з нею, а ще одна є. Чому з нею великі проблеми? Тому що в реальних, для реальних груп, де нам потрібно працювати з тим лінійним відображенням, лінійним спарюванням, ну, суто теоретично ми можемо знати, як його рахувати, тобто ми можемо знати, як треба перетворюватись. Елементи, але алгоритм, знаходження алгоритму це окрема задача. Вона далеко, вона дуже нетривіальна. І забігаючи наперед, я хочу сказати, що перші приклади лінійних відображень, які справді можна ефективно рахувати, вони з'явилися тільки в 80-х роках 20-го століття. Хоча поняття лінійне відображення воно дуже старе. Це початок 20-го століття. Тобто, пройшло півстоліття, перш ніж придумали, яких швидко рахувати. Ну і ще з точки зору криптографії нам буде потрібна певна умова, яка буде забезпечувати стійкість криптосистем, але про неї ми поговоримо пізніше. Забігаючи наперед, ця умова є певною
модифікацію умови, яка накладається на задачу про дискретну логарифму. Ну, трошки пізніше поговоримо про це, дискретну логарифму. Виявляється, що коли у вас є лінійне відображення, то з дискретним логарифмом не все так просто. Трошки, мабуть, наступна раз про це поговорити. Давайте подивимося на дуже, дуже прості властивості, які випливають прямо за значення. Прямо за значення лінійного спалювання. Отже, найпростіші властивості. Да, я зараз не наведу жодного прикладу, я зразу про це попереджаю. Для того, щоб навести хоча б один змістовний приклад, нам доведеться багато про що поговорити ще додатково. Найпростіші властивості такі. Ну, вони стосуються того, як ведуть себе елементи групи під дією білінійного спалювання. Я зараз припускаю, що в мене є білінійне спалювання, згадане відповідно цього значення. Що я можу сказати про образи тих чи інших точок? Ну, саме перше, що я можу сказати про образ пари 0B, де 0 – це нейтральний елемент групи G1. Ну, образ 0B – це, звичайно, буде нейтральний елемент групи G3. Чому так? Далі буду писати такі кутові початок і кінець. Мене недавно поправили, що треба писати трикутник і квадратик, бо вони так звикли. Ви теж звикли до трикутника і квадратика? Так. Ви звикли до трикутника і квадратика? Окей, треба писати трикутник і квадратик. Значить, доведення дуже просте. Доведення полягає в тому, що нам треба згадати, що 0 додати 0 дорівнює 0. Ми використати умову білінійності. Отже, філь для b, це саме, що філь 0 додати 0b. Тобто нічого не використовується, тільки те, що 0 використовується. Ну, далі ми використовуємо лінійність по першому аргументу, тобто першу умову зазначення. І це дорівнює філь 0b помножити на філь 0b. Ми маємо рівність у групі G3, зліва і справа стоїть один і той самий множник, ми на нього можемо скоротити, тобто помножити на обернення, і звідси одразу одержимо, що одиничка в групі G3 – це справді філь 0b. Її треба написати коротити. Тепер синтаксично все коротко. Звичайно, по другому аргументу все те саме, тобто, якщо ми маємо фі від А0, то, звісно, це знову нейтральний елемент групи G3. Це стоїть 2, звичайно, і доводи вже не буду, там все те саме, тільки ми перестоїмо лінійність по другому аргументу. Третя властивість. Що буде, якщо ви по якомусь з аргументів хочете підставити кратне вашої точки, тобто, що таке фі від NAB, де N якесь натуральне, N навіть якесь ціле число. Ну, від цей дуже проста, це дорівнює фі від AB точки степені N. Доведення, звичайно, просте. Ну, по-хорошому треба сказати, що да, тут направлено давайте напишу, що тут ціле. Ціле, значить, що треба розглянути? Треба розглянути два випадки. Так, я сказав на ці. Треба розглянути два випадки, коли n натуральний, так? N більше нуля. І нам треба порахувати фі від А додати А додати А n разів. Тут B, так. Тоді ми застосовуємо нашу умову лінійності по першому аргументу. Застосовуємо її n-1 раз. Так. n-1 раз її застосовуємо. Ми приходимо до того, що це дорівнює фі від AB, помножити на фі від AB n разів.
Ну, тобто, що тільки на Б, це не, що, власне, ми хотіли показати. Для відмінника насправді потрібна додаткова властивість. Додаткова властивість. Давайте напишу так, що для n-0 твердження впливає з наступної властивості 4. Властивість 4, вона важлива сама по собі, тому я її виділю. І властивість 4 полягає в наступному. Якщо ви візьмете значення фі від елемента протилежного, то А і Б, то ви отримаєте елемент обернений до значення фі А Б. Плюс-мінус перестрибує. Чому так? Ну, це випливає з того, що А відняти А вирівнює 0. Що ми знаємо? Ми знаємо, що нейтральний елемент групи G3 дорівнює φ від 0 b. Це наша умова 1. Це дуже добре. Далі. Як я вже сказав, ми все А відняти А. Тому це те саме, що φ від А відняти А. Але А відняти А за значенням це А додати мінус А. Тому за лінійністю по першому аргументу це дорівнює добутку φ від А в на фі мінус АВ. Ну і, власне, все. Отже, чому все? Тому що ми отримали, що нейтральний елемент групи вже 3 вирівнює добутку фі від АВ помножити на якийсь елемент, неважно який, якийсь. Так от, якщо їх добуток нейтральний, то цей якийсь елемент мусить бути оберним до фі від АВ. Фі від мінус АВ, це фі від АВ мінус першого. Це була наша умова 4. По-хорошому треба було її сформулювати перед умовою 3. Тепер, якщо ми маємо умову 4, то тоді в умові 3 для від'ємних n ми отримаємо нашу рівність, просто застосувавши умову 3 для додатних n, але замість а нам треба взяти мінус. Звісно, що умови 3-4 аналогічно формулюються для другої координати. 5 і 6. Це аналоги умов 3-4 для другої координати. Це все дуже просто, всі властивості, тобто тут немає нічого, що виходить за межі нашого значення. Повторюю, найцікавіше починається тоді, коли ви захочете побудувати конкретний приклад лінійного відбора, лінійного спарювання, і тут вам доведеться застосовувати доволі серйозний математичний апарат, а саме апарат еліптичних кривих. І тому далі ми мали говорити про еліптичні криві. Так, і про те, як їх можна використати для того, щоб побудувати явні приклади лінійного спарювання. Про еліптичні криві я дуже сподіваюся, що ви щось слухали. Так. Ну, насправді мені потрібно дуже мало про еліптичні криві. Мені потрібно дві речі. Мені потрібно, щоб ви знали, що таке еліптична крива, а мені потрібно, щоб ви знали, як додаються точки на еліптичній криві. Якщо це було, то ми йдемо далі.